Мене звати Марія Матрос, я працюю продакт-менеджером. Ми з ним познайомились, коли мені було 4 роки. Він був другом моєї сім'ї. Він був мене старший на 45 років. Коли я закінчувала школу, він мені казав, ну слухай, якщо тобі так подобається театр, ти можеш приїхати і повчитися на моєму проєкті. У мене є відеозапис, приїжджай, подивимося відео, розберемо його. Я сіла на потяг, приїхала. Я переступила через поріг дома, і я зрозуміла, що я трохи не там, де я думаю, коли він мені запропонував перейти на ти. І далі він мені стелить у себе в спальні. Я йому кажу, так не буде. І потім, коли це починається, я йому кажу активно, ні. Я розумію, що він не зупиняється. Вербально я сказала все, що я могла. Я розумію, що це в два рази більше за мене чоловік, який просто заламає мені руку. Я не починаю агресивно віддаватися, тому що я боюсь покарання. Я просто поцепеніла. Був такий стан, коли небо таке чорне і все падає. Мені дуже було важко, в принципі, знаходитися в реальності, тому що вона розвалилася на до і після. Як тільки це відбулося, я швидко подзвонила мамі. Мама купила мені квиток, і я уїхала просто моментально. А далі ми зрозуміли, що 90%, що я буду малолітка, яка скочила на популярного пана, щоб його розвести на щось. Уявили собі, як ми будемо це доводити, і вирішили просто не говорити про це. Через багато років я прочитала ту новину про харасмент. Дівчатам, які насмілилися, бо вони там вчаться, наказати його, що він робить жахливі речі, я вирішила, що я маю підтримати цих людей. Замовчувати насилля – це дуже погано, але комунікувати про нього треба свідомо. Завжди будуть люди, які будуть реагувати неадекватно. З тою кількістю різного насильства, яке ми маємо, оце місце системи, яке треба переглядати в першу чергу.